Медплюс-тест – це перевірка власних знань та уявлень про медицину, своє тіло та збалансоване харчування. Відповідай на запитання, перевіряй ерудицію, підтверджуй свою думку та дізнавайся нові цікаві факти доказової медицини разом з Медплюс-тест. Привіт, мене звати Аріна і давайте перевіримо ваші знання з медицини. Як називають лікаря, який займається лікуванням сечовивідної системи? Гінеколог, уролог, лор чи терапевт? Лікар, який здійснює діагностику, профілактику та лікування захворювань сечостатевої системи, називається урологом. Який колір очей є найбільш рідкісним? Блакитний, сірий, карій чи зелений? Очі зеленого кольору мають лише 1,6% людей планети. Менш розповсюдженими є тільки мутації, наприклад, очі фіолетового кольору. А ви про це знали? Навіть якщо ні, тепер знаєте, з MedPlus завжди є можливість дізнаватися про цікаві факти медицини. При захворюванні якого органу використовується гемодіаліз? Нирки, серце, шлунок чи головний мозок? Гемодіаліз – це найпоширеніший метод лікування захворювань нирок, при якому кров фільтрується поза тілом за допомогою діалізного апарату. Який середній об'єм крові втрачається при відкритій травмі живота? До 1 літра, до 2 літрів, до 3 літрів чи до 4 літрів? Травма живота може бути відкритою та закритою. При відкритій травмі живота людина в середньому може втратити до 2 літрів крові. Що не обов'язково класти до аптечки військового? Ножиці, маркер, рукавички чи спирт? Ну що, правильно відповіли? Зараз поясню. Ножиці необхідні для розрізання одягу у разі отримання травми. Рукавички для стерильності та особистої безпеки. Маркер для запису часу накладання чгута чи турнікета. А от спирт в аптечці не обов'язковий. Докладніше про вміст аптечки військового дивіться на каналі MedPlus. В описі під цим відео залишу вам посилання на випуски з тактичним медиком. Це моя особиста рекомендація. Яка ендокринна залоза виробляє інсулін? Щитовидна, підшлункова, наднеркова чи заграудинна? Єдиний гормон організму, який знижує рівень цукру у крові – інсулін, виробляється підшлунковою залозою. Яку кількість кисню від загального об'єму, що надходить в організм дорослого, використовує мозок у стані спокою? 10%, 20%, 30% чи 40%? Головний мозок становить 2% від маси тіла і при цьому витрачає 20% кисню, що надходить до організму. А от у дітей віком до 4 років ця кількість збільшується до 50%. При якій кровотечі слід негайно накласти жгут? Венозна, капілярна, артеріальна чи внутрішня? Головна ознака пошкодженої артерії – кров яскраво-червоного кольору, що витікає пульсуючим струменем із великою швидкістю. Перша допомога полягає в накладанні кровоспинного жгута вище рани. До речі, на каналі MedPlus є відео з інструкціями надання першої допомоги. Там є і про правила накладання жгута. Подивіться обов'язково. Яка група крові вважається універсальною при донорстві? Перша, друга, третя чи четверта? Власники першої групи крові називаються універсальними донорами. Їх кров підходить людині з будь-якою групою крові, але важливо враховувати резус-фактор. Яку із цих хвороб не лікує антибіотик? Сифіліс, тиф, дизентерія чи грип?
Марно лікувати антибіотиками вірусні захворювання – краснуху, гепатит, грип, герпес, тому що на ці хвороби антибіотики не діють. Ну що, підіб'ємо підсумки? Якщо ви набрали 8-10 балів за правильні відповіді, вітаємо, ви справжній ерудит. Раптом ви набрали 5-7 балів – ви молодець, але можете ще краще. А от якщо ваших вірних відповідей було 5 і менше, вам необхідно дивитися MedPlus та поповнювати свої знання. Дивіться канал MedPlus, підписуйтесь, це територія доказової медицини. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наші нові відео. З нами ви завжди знатимете відповіді на всі медичні питання. Всіх мед і всіх плюс!